Брітні Спірс, яка нещодавно випустила студійник «Брітні Джин», лишається тільки тихенько заздрити Бйонсе. На відміну від альбому колишньої поп-принцеси, нова платівка «Місіс Картера» розлітається, немов гарячі пиріжки. Для порівняння, Брітс промоглася продати за тиждень лише 100 тисяч екземплярів платівки. Натомість диск «Бйонсе» розійшовся накладом 80 тисяч усього за 3 години після офіційного релізу. Мабуть, такий ажіотаж серед меломанів спричинило те, що співачка не рекламувала і не анонсувала виходу збірки цього року. Відомо було лише, що презентація наступної платівки запланована аж на 2015 рік. До лонгплею увійшло 14 треків і 17 відеороликів.